You can be what you wanna be. Let the night go viral. Take it, baby. Take it, baby. Добрий день, everybody. Є питання. 100 людей відповідали на поставлені нами запитання. Тепер дві команди намагаються вгадати найпопулярніші відповіді тих, кого ми опитували. Кількість балів – це кількість людей, які відповіли однаково. Якщо команда помиляється двічі, суперник має єдиний шанс вгадати та забрати усі бали, що накопичились за раунд. Якщо й суперник помиляється, бали залишаються у першої команди. Зустрічайте, ведуча Леся Нікітюк. Найдобріші вітання глядачам нового каналу. Знаєте, що найперше має зробити людина в сучасних реаліях? Правильно. Подякувати всім тим, завдяки кому ми можемо радіти, жити і працювати. Тому величезна подяка всім тим, хто захищає нашу Україну, і всім тим, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні! Слава! Я вітаю команди. Зараз я розкажу, хто сьогодні в нас в гостях. Але перед тим, ви знаєте, взяла в руки телефон, зайшла в Дірест, побачила там хвилю розпусти і плюгавства. Тут підходить до мене Каднай і каже: «Леся, є питання. Нащо ти взяла мій телефон?» Опа! Це шоу «Є питання». Сьогодні в мене в гостях дві чарівні команди. Команда співаків і команда співачок. Шановні друзі, дорога родина, наша програма складається з 5 раундів і фіналу. Кожен раунд розпочинається з розіграшу ходу. До мене спочатку виходять капітани команд, далі наступні гравці, і так, поки аж до операторів не дійде. Я запрошую на цю сцену двох капітанів: Позитив, Олексій і Мішель. Ей! Зі мною. Ну і з тобою. Ну, розкажи мені, Олексійчику, як в тебе зараз справи, чим зараз займаєшся? Нічого, як завжди, знаєш, як завжди нічого. Музику. Як завжди нічого. Як завжди нічого, але рейтинги ті пісні такі б'ють. Так, да, б'ють, да, це правда. І з Мішелькою у нас дуже кльовий трек теж вийшов. Да. А з Мішелькою що за трек? Не знаєш? А я не знаю. Не знаю. Не знаю. Вже пасановочка пішла. А я не знаю. В мене все дуже круто. Все круто. Так. Будуть нові пісні? Будуть. Звичайно. Добре, хай будуть. Хай будуть у всіх нові пісні. Хай буде пісні. У всіх творчість. Хай здохне вся русня. Дуже цього хочеться. Шановні капітани, зараз я зачитаю вам запитання. Добре. Хто з вас відгадає найпопулярнішу відповідь за допомогою цієї кнопки? Чим швидше ви натиснете, ви отримаєте право відповідати першими. І, відповідно, ваша команда буде грати першою в першому раунді. У нас є вже 8 найпопулярніших відповідей. Вони з'являються на екрані. Ми їх не бачимо, вони закриті. А вам прийдеться їх відкрити і таким чином заробити бали для своєї команди. Готові? Yes. Так. Увага! Назвіть те, що, на думку опитаних нами людей, може зіпсувати секс. Тисне. Тисне. Та тисне. А я не відповідаю, що не зможу. Повітряна тривога. Повітряна тривога. Хорош. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Так, це на поверхні було. Немає? Немає такої відповіді. Хід переходить до Мішель. Нам це мені зайві думки. Зайві думки? Так. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Немає. Гід переходить до Олексія Позитива. Олексію, що Котяра, може котяра, зіпсувати кот, домашня секс? Тварина. Домашня тварина, окей. Домашня окей. Тварина, я конечно. Приймаю цю відповідь. Щас дивись. Єее! What? 10, 10, 10, 10, 10, 10 балів. Рухуйте, будь ласка. Вибач, дівчинки. Слава Україні! Олексію, ваша дякую. Команда починає, дякую. І я красавчик, підходжу до вас ближче. І... Олексію, Олексію, ми вас вітаємо. Олексійчику, розкажи, з ким ти сьогодні прийшов? Слухайте, ну, у мене мої кенти. Дуже кльові артисти, по-перше. А я його кращий друг. Кльові музиканти. Русик мені знімав з Мішелькою кліп 100 тисяч хвилин. Потім я знімався у нього в диких. Це, правильно, сітком, я так ні, розумію. Ні, це... Комедійне шоу. Шоу. Руслан Ханумак! Yeah! Yeah! Руслан Ханумак! Головний фанат групи «Часто скло» — це Anthony Wellboy.
Аплодисменти йому. І руку зламали. Дуже. Любу пісню. Любу пісню «Время і стекло» називайте від початку до кінця співай. Ого. Опа. Давай. Але спочатку, що це за красень шапсі? Це мій, по-перше, це мій секс-символ. Я думаю, що і секс-символ усіх нас. Дівчата, не заздріть, будь ласка, бо тут поруч можете так дотикнутися трошки. Дуже кльовий музикант. Дуже кльовий музикант, дуже талановитий музикант. Це Дмитро Каднай. Дуже. Добрий вечір. Дуже люблю ваші пісні, Дмитро. Я теж радий бачити. І ваші, і ваші. І хай буде ваші. Ваші оплески цій прекрасній команді. Ми продовжуємо відповідати на запитання, так як ви вже відповіли. Дмитро, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що може зіпсувати, на думку опитаних нами людей, секс? Очікування, невиправдані очікування. Невиправдані очікування. Я приймаю цю відповідь. Просто простих людей питали. Ну, на що ти таке придумаєш? Серйозно? Ну, прості люди. А, я думав, ми просто з тобою общаємось. Я так би сказав алкоголь, наприклад. Димулечка, ти зробив першу помилку, ще одна помилка, я переходжу до дівчат. Антоніо. Я от думаю, що мені може спортити секс? Ну, що? Чисто гіпотетично. Гусі! Відсутність партнера! Гусі! Займаюсь я сексом, значить. Дзвінок в двері. Дзвінок. Я приймаю це відповідь. Не може бути! А що, це перемога, да, чи що? Перемога, свята! Перемога! Дякую, Антоніо. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, як гадаєте, от те запитання, яке ставила вашому другу, як би ви відповіли? Ваш варіант. Мені здається, це дітлахи. Дітлахи? Так. Да. Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Є! Yeah, baby! Це очевидно. А то що, якщо, ну, ваш кращий друг непогано справляється, тому я вертаюся до вас, Олексій, так, і чекаю від вас відповідь на запитання, що, на думку опитаних нами людей, може зіпсувати секс? Льош, подумай. Просто подумай. Погана музика. Погана музика. Займаєшся сексом, а тут включається оця популярна пісня «Україна вернула кордон!» Гей! Красна площа тепер полігон. Увага на екран. Погана музика. Там немає. Нема такого. Просто про музику навіть. Ця пісня не може зіпсувати секс. Вона його може тільки продовжити. Дівчата, ваша мрія збулася, я прийшла до вашої команди. Нарешті! Давай, представляй свою команду, капітан. Зі мною сьогодні мої неймовірні колежанки, ну просто найгарніші дівчата, енергічні, сексуальні, ну просто видатні співачки. Мама Ріка, Ліна Лі і, звичайно, Задогнові! Ми, дівчата, гарні просто! Ось такі в мене дівчатка. Українки найкращі. Найкраще. І я хочу запитати у вас, шановна Мішель Андраде. Так. Розкажіть, будь ласка, що, на думку опитаних нами людей, може зіпсувати їм секс? Мені здається, що батьки. Батьки? Так. О, заходять батьки. А зараз такі батьки, знаєте, блогери, вони зразу з телефонами заходять. А зараз багато людей живуть. Батьки, я приймаю цю відповідь. Так. Увага на екран. Є! Молодці! Молодці! І це правильна відповідь, а так як хлопці допустили дві помилки, а ви сказали правильну відповідь, ви автоматично виграєте перший раунд. Тішиться! Дівчата! Отаких в нас 350 раундів в цій програмі. Мені подобається ці правила. І фінал! Супер! Давайте відкриємо і подивимось, які були ще відповіді. Да. Відповідь номер 2. Дурні питання партнера. Третій варіант. Я думав, алкоголь. Поганий настрій. Просто поганий настрій. Так, поганий настрій. Ми таке думали. Варіант номер 7. Хороший настрій. І варіант номер 8. І останнє. Ліжко. Ліжко ще скрипить. Так. Коли це заважало? Команда співаків після першого раунду заробили аж 0 балів. Лідирує команда співачок. На їхньому рахунку 50 балів. Другий раунд. Клас. Слава Україні. Другий раунд я запрошую сюди на центр цієї прекрасної студії.
Ліду Лі і Дмитра Каднаю. Давай! Ліда, ти знаєш, що робити. Ліда найкраща! Вітаю. Ну розкажіть мені, чим ви зараз займаєтесь? Які новини? Сьогодні ми граємо в телепередачу, намагаємося розібратися з правилами, що ж це коїться, що ж це робиться, відповідаємо. Телепередача! Дякую, що запросили. Шановна ведуча телепередачі. Шановна ведуча телепередача, раді бачити. Дуже рада вас бачити. Навзаєм. Шановний співак, виконавець. Ліда, як ваша творчість зараз? Олесю, дякую. Все гаразд. І дуже класно, що ми сьогодні всі зустрілися. Так, дякую. Правда. Ну, і другий раунд. Так. В другому раунді в нас є 8 найпопулярніших відповідей. Ось вони з'являються на екрані, вони поки що закриті. Ми розігруємо хіт. Я читаю запитання. Хто перший натисне, той відповідає. Хіт конем. Хіт. Ну, хіт. Оце його? Так, це типу один. Оп, і пішли. І назад. Згадай мені. Перший. Легше. 30 балів судой. На вазу. Так що там? Назвіть, будь ласка, те, що можуть купити опитані нами люди на 10 і менше гривень. Є. Дмитро? Мір Мішель швидкого порятування. Мішель швидкого порятування. Є, красавчик. Є. Молодець. 7 балів. Молодець. Студентське життя. Але ви розумієте, тут така маленька дрібничка, якщо зараз Ліда відгадає популярнішу відповідь за вашу, і там буде більше балів, то вони все ж будуть першими грати. Тому давайте, Ліда. Запальнички. Запальнички або сірники. Сірники. Це оці речі. Такі з козаком. Можете мені сірника домалювати вуса і шапку? Сірники. Сірники. Сірники або запальнички. 22 бали. Просто сірники. Хіт за вами. Окей. Дякую. Я і вам. Можете ще раз танцювати, а то ми команда. Все, я починаю тоді з вас. Здається, красива, шановна панянко. Ваш варіант. Ну, я думаю, що квиток на метро також можна купити. Ну, він 8, але він менше, ніж 10. Ну, да. Хто це мені казав, що Огнєвіч їздить тільки на Майбах? От, людина прекрасно орієнтується. 8 гривень, каже, квиток в метро. Метро. Метро, давайте, метро. Будь ласка. Метро. Ну, метро. Проїздний квиток. Так, супер. Молодець. Ми продовжуємо гру. Десь я як мама. У мене перша думка, якийсь бананчик, яблучко, знаєш, дитині на перекус. Ну, перекус. Так, ну, булочку, можливо. Снек, перекус. Якийсь щось. Перекусчик. Такий легенький. Так, кусь, перекус. Я приймаю відповідь перекус. Який? На дефіні перекус. На екрані. Що це таке? Які сладості? За 10 гривень? Ну, щось солодке. Ну, щось солоденьке. Щось. 10 гривень. Я не просто так підійшла. Гра продовжується. Дивіться, скільки ще невідкритих відповідей. 4. Мені здається, що сухі серветки. Сухі серветки. Серветочки. Десь там після солодощів десь трошки обтертись. Так, так. Серветки. Ну чекай, ну нема води, ну ти вологими серветочками раз собі і пішов. Ще одна помилка, і я піду туди. Куди ви не хочете, щоб я йшла? Ми не хочемо. Ми не хочемо. Ну якщо ви не хочете, щоб ви не пішли. Дайте мені відповідь і заробіть бали. Так, окей. Це може бути резинка для волосся. Резинка для волосся. Квіцик, ну ти я приймаю цю відповідь. Резинка для волосся. Ну ладно. Є. Жочику. Ну, пробачте. Ну, особливо для вашого. Вам же ж треба щось зав'язувати. Да, ага. А це проблема, Лесю. Дві помилки, я перекажу до команди суперника. У вас є 5 секунд. Даєте мені відповідь, якщо вона правильна, ви виграєте другий раунд. Давайте. Якщо ні, ви програєте. Вату в аптеці. Вату. Каку вату? Це не наш. Вата. Бинт, може, яке що там. Я уші пробив, воно що. Так, ти пробуй, це ж у людей спрацює. Ніколи я купляв ось тиждень буквально назад, а тут на печерці аптека 8,50 маска. Маска не чи маска, вата? Вата. Вата. А маска? Вата. Я приймаю відповідь вата. Да. Ні, стоп. Та що ж це робиться? Бо, яка вата? Маска. Молодець. Солодка яка. Другий раунд виграє команда співачок. А, да? Вата. Боже, яка класна гра. Найкраща гра просто найкраща гра в моєму житті. Лесь, а можна в команді заміни робити, ні? Давайте подивимося, як ще відповідали люди. Що можна купити менше, ніж за 10 гривень або за 10. Третій варіант. Що? Сікрощеної кави. Ні, ну це логічно. Номер 4. Пакет. Пакет.
Пакет? Пакет? Рустик, Русик, ти прости, мала дочка. Ну я чекаю номер маску. 7. Маска. Туалетний папір. А що ж це за наждачка за 10 гривень? Номер 8, будь ласка. Свічка? Я казала свічка. Я казала свічка. Після другого раунду в співаків 0. Красива цифра. А в співачок 118 балів. Стримано, стримано в Росії. Так, дівчатка зібралися. Слава Україні! Третій раунд. Ми продовжуємо з розіграшу ходу, на який я запрошую Антона Вельбуе і Злату Огнєвіч. Співак і співачка. Давай, давай, давай. Музика і... Музичка. Музичка. Як ви, Антоніо? А все добре, Лесю. Все нормально, все кайфово. Сьогодні в мене такі пацани в команді. Льоха, позитив, капітан, дуже приємно. Дівчата чудові також. І Леся Іванівна, дуже радий вас бачити. Погнали. Ви як, Злата? Які халюки. Моя зайка. Златочка, коли там? Коли новий хіт? Як там? Кліпи? Скоро все буде. Будуть концерти, кліпи, людям треба пісні, концерти, людям треба твій голос, підтримка. Ми нещодавно повернулися з концертів для військових, були в Миколаєві. Була повна зала і виключило світло. Але ми все одно доспівали наш концерт. Молодець. Це наші люди. Це наживо, до речі. Чого я вас про музику питаю, про хіти? Тому що третій раунд у нас зараз музичний. Буде зараз в студії буде грати композиція українських виконавців. Ви її слухаєте. Слухайте так уважно, бо останнього слова або словосполучення там немає. Немає. І ви маєте його вгадати. Але воно є. Воно є, але там не заспіває, розумієш, так? Перед тим ми так само людям вмикали, і вони давали свої варіанти. У нас є 4 найпопулярніших відповіді, вони вже з'являються на екрані. І зараз звучить ця композиція. Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові. Нам світло принесло. Нажимай! Нажимай! Я знаю. Що але що там далі, я не знаю. Ніхто не чує. Нажимай! Треба... Злата! Так. Да. Злата натиснула ну, кніпочку. Весла, весла. Весла, я приймаю. Увага на екран. Вас ми проведжаємо під пісню «Яка ти козачка, яка ти козачка». Клас! Антон! Антон! Ну давай же, 5 слів давай. Yes. Треба було так заспівати. Яка ти співачка, який ти співак. Молодець! Клас. Так, є ще 3 варіанти. Я переходжу зразу до вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Моя одна з найулюбленіших співачок. Тепер запитання до вас таке. Чули композицію? Yes. І треба дізнатися останнє слово. Льоха, що там було? Льоха, о, на тобі. А ти ну, думаєш, так можна? Ну, закинь я не знаю. А ти думаєш, так, так можна? Я вже відповіла, що там було насправді. Слушать весла. Весла. Весна. Ну, може, люди помиляються і кажуть, думають, весна? Що весна. В тому весна. Що питання, я да. приймаю цю відповідь. Весна. Так і знала. Звідки ми можемо взагалі знати, що там думають люди? Бо я, наприклад, взагалі нічого не так, почула. Так, про це наше шоу. Ми читаємо їх думки. Алло! Що ще можна сушити? Волосся. Волосся, дякую, приймаю цей варіант. Волоса. Волоса. 16 балів. Слушай, волоса. Абсолютно. Лідочка. Лідочка. Дивись. Волосся вже сказали, так. Резинку для волосся не потрібно. Не потрібно. Забули. Давайте придумаємо, що ще можна сушити. Сушать. Тіліса, ну тіліса, все. Тіліса, нормально, тіліса. Роса. Весна, ти сказала, де не, не було. Весна там, не зайшла. А Мішель, я тебе зараз в кут поставлю, в куточок. А вона нічого не сказала. Ну, а спідні з білизнами. Ну, а це, до речі, мені здається гарна. Сила цієї команди. Труселя. Ну, от. Труселя. Труселя? Труселя. Я приймаю давайте цей варіант. Давайте труселя. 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 Сушать труселя. Сушать труселя. О, хорош. Молодо, це прикольно. Любові труселя. Що можна ще сушити? Боже, нарешті. Важкі люди.
Що можна сушити? У вас одна відповідь. 5 секунд. Вуста! Вуста? Може бути. Може бути вуста. Я вже висказався на ту тему. Вата, він скаже вата. Так, весна, да? Так, вуста. Вуста. Вуста плюс. Сушить вуста. Вуста, да. Точно. Точно, точно. Всі за. Всі за, точно. Каднай подивився на мене і каже, сушать вуста. Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Опа! Є! Айді! Є, бейбі! Сюда! Це означає, що третій раунд нарешті виграє команда співаків. Оці четверо. Та як? Що ж це так? Красавчик! Є-є-є-є-є-є-є! Нарешті. А скільки у нас? 82. Давайте подивимось відео, як ми опитували людей. Це ви знаєте. Але співаємо тихенько так, щоб не показувати мамі з татом. Що мають сушити вороги? Яблуки. Одяг. Ну не одяг. Коси. Може весла? А якщо добре? Або вуста. Ну вуста ні. Вуста, вуста гарне українське слово ні. Туди не... Весла хай буде. Весла. Весла. Точно весла. Вуха. Що мають сушити вороги? Сухарі. Ну теоретично сушити весла можна. А якщо беручи до уваги, що Аня Трінчер співає ту пісню разом з позитивом, то сушити що? Весла. Не знаю. Такий варіант теж має право на життя. Мізки. Вуста. Весла. Весла. Є пропозиція, Льоша, позитив. Пиши, будь ласка, з правильними наголосами, бо діти так і будуть казали весла. Весла. Ну а що? Ну вибачте, будь ласка. Ну, так, так вийшло. Льоха. Да. Давайте відкриємо четверту популярну відповідь. Сухарі. Сухарі. Що можна сушити? Сушать сухарі. Ну добре. Що русня їсть там в окопах? Ну, сухарі. Звичайно. Третій раунд закінчився з рахунком. Співаки 82 бали і дівчата-співачки 118 балів. Мені подобається. Ви виграєте? Так, так. Але там тримайте. Ще попереду. Але є питання. Слава Україні! Четвертий раунд. Розігруємо, хто першим побореться за виграш в цьому ж четвертому раунді. Я запрошую на сцену Руслана Ханумака і Мамаріку. Мамаріка! Руслан Ханумак! Тримай його! Дівчинка! Так, не рухай мою жінку, будь ласка. Со мною безконтактно поцілували. Так. Русланчик, як справи, розказуєш? Нормально, зараз будемо вигравати дівчаток. А чому ви так хочете виграти в дівчат, Руслан? У вас щось, може, сталося, що так буває дівчат? У вас якісь проблеми, питання. Просто хочу виграти дівчат. А що, це погано? Ні, добре, а ми хочемо виграти в чоловіків. Як скажете. Хто я така? Руслан, що ви перечите? А чого ти думаєш, що я злий? Чого думаєте, що я злий? Ти на себе, ти добрячок. Нормально, все, зараз будемо грати. Дівчат. А я просто вас всіх люблю. Настя, як справи? Фантастика. Чим ти займаєшся? Ми працюємо на перемогу всі. Працюємо, робимо нову музику, народ, правильно? І донатимо на ЗСУ, це саме головне. Тому все... І підтримуємо настрій у всіх українців. Так, це правда. Молодці. Гра продовжується. Є 8 найпопулярніших відповідей на питання, яке я вам зараз задам. Ви натискаєте кніпочку і відповідаєте. Назвіть, будь ласка, те, чим опитані нами люди можуть відкорковувати пляшку вина, якщо поруч немає штопора. Руслан. Коротше, пальчиком. Пальчиком. Пальчиком? Пальчиком. Пальчиком. Тут вино є? Покажи пальчик. Ти подивись, який в тебе пальчик. Так, ти можеш не тільки вино відкрити. Там... Пальчиком, клоц. Пальчиком. Винний корок. Я ще й не перевертаю. Дівчата, я покажу, як пальчиком робиться. Що сурового ви... хлопця пальчиком, з Запоріжжя, пальчиком, Руслана Ханумака. Давайте подивимося. А ви в Запоріжжя попросту робили, ні? Є, бейбі! Палець, 11 балів. Я йду додому. Настя, ні, в тебе є всі шанси вгадати ще популярнішу відповідь, ніж ту, що вгадав Руслан. Дивися, так. Ти можеш дівчата, взагалі... Згадуємо номер нашу один. Молодість. Виделка. Виделка. Тому що, мені здається, ми ковиряли там до кінця, поки... Чимось ковиряли. Потім вже ногою туди. Дуже хотілося. Виделка, я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Дуже хотіли. Є. Столові прилади. Молодець! Столові прилади. 35 балів і право починати гру в... В цьому раунді. Як дякую вам, козачка. Так, я починаю з тебе, Мішель. Мішель, чим опитані нами люди можуть відкривати вино, якщо поруч
Немає штопора. В мене був такий досвід, коли ми випивали з дівчатками, ну і просто дуже хотілося, і не було нічого, то... Шпилькою, каблуком. Каблуком? Так, здається, що так. Відборами? Відбори, я приймаю цей цікавий варіант. Скажи. Візьміть на озброєння. Що? Відбором, так. Молодість! Три людини так само сказали, так само відкривали. Так, якщо ми кажемо про досвід, то ми відкривали... Зараз літка раз, і бутилочку вина. Оп, і ключем від дверей... Знаєш чому? Тому що в мене вдома був такий ключ, ось такий. І моїм ключем відкривали завжди... Так, ключі. Так, так. Все. Увага на екран. 100%. Будь ласка. Так, є. Є. 18 балів. Так. Златік. Чим ще можна відкривати вино, якщо поруч немає такого декольте, такого штопора? Це шампанське. Я бачила, як з іншої частини цю пляшечку б'ють, і пробочка сама виходить потихеньку наверх. А чим б'ють? Якоюсь іншою пляшкою. Яким чимось іншим? Пляшкою. Так, пляшкою з-під води. Б'ють. Я не знаю, як це сформулювати, але б'ють чимось б'ють, там пляшкою з водою б'ють. І тиск, пробка, там тиск виникає. Пробка сама вискакує. Вистрілює прямо. І свято починається. Ну, москалів. Не в око, ну, москалів. Не в око. Москалів. Москалів. Москалів в око. Да, москалю в око підходить. Ні, там правда, не пускаєш. Дякуємо. А як же ж так? Ще одна помилка, і я переходжу туди, куди ви не хочете, щоб я переходила. Ти зараз зробиш це. Давай. Ми коли тусили в дворі, все, що було в карманах, все типу бралося під руку і щось там відкривалося. Запальничка. Такої відповіді нема, все, що в карманах. Але вона завелика, мені здається, для... Ну, а які ще варіанти? Мама Ріка охарактеризувала себе як співачку, каже, я запальничка українського шоу-бізнесу. Я приймаю відповідь запальничка. Ти запали! Запальничкою. Можна. Є! 4 бали. Клас! Можна, можна, можна. Було в карман, в кишенях. Мішель. Кажіть, Мішель! Я вважаю, що... стол. Просто розбити, відбити горловину і випити вино. Відкривайте. Є в нас така відповідь? Будь ласка. Я покидаю вас. Ми так робили. І ми так робили. Ми так робили. Але не люди. У нас є виграшний варіант. Є варіант. Давайте. Давай. Дивись. Ну точно. Всі варіанти. Я все це юзав. Усе. Думаєш, не вистачає. Я думаю, що зі мною погодяться українці. Моя команда. Що це може бути вивертка. Так. Викрутка. Викрутка. Інструмент. Інструмент. Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Чоловіча відповідь. О, 16 балів. Це може бути дрель, перфоратор. І в цьому раунді перемагає команда співаків. Let's go! Що це за... Вони тільки один раз відповіли. Це не чесно. Викрутка. Викрутка. Інструмент. Що таке перемогли? Подивись на рахунок, будь ласка. 320, да, 179. Я кажу, а хто ходить з тими штуками? Ну, виходить з тими... Викрутка дома, ну це... А я говорив. А що? Ти... А я говорив. А мама казала. Ні, ми узнали, що ти п'єш вино на вулиці. Як все, що було вдома, ми брали з собою на вулицю, там пили. Давайте подивимось, чим ще можна відкуркувати винце. Номер 5. Мені здається, ручкою. Косметика? Косметика. Це чим? Якою тушю? Соромно, дівчата, соромно не сказати косметика. Близ для губ, пам'ятаєш, такий був? Дякую за стекло. Дякую. Туш. І номер 6 відкрийте. Канцелярія. Ручка. Олівець, ручка. Канцелярський ніж. Це логічно. Будь-що. На рахунку в команди співачок 118 балів, а в співаків 169. Є. Нічого цікавого взагалі. Ми не будемо аплодувати. Абсолютно. Слава Україні! П'ятий раунд розпочинається так само з розіграшу ходу. І тепер я обираю, хто виходить сюди. Я обираю, я думаю. Але він чекає на неї. Я зрозуміла, хто вийде зараз сюди. Каднай! І все. Є! Давай. І я вас просто відведу. Щастя, здоров'я. А що ж будемо робити? Просто хочеться вийти. Просто стояти і посміхатися. Ну добре, з команди співачок, давай.
Злата Огнєвіч, іди сюди. Злата, хорош. Златка, вона... Так, давайте, мені удачі. Давай, знаю, ти зможеш. Будь ласка, мені підморгуйте телебачу, там надсилайте все. Злата, каднай. Злата, диви, каднай. Злата, каднай. Ти зараз зосереться, зосереться, і ти зосереться. Тому що я Злату знаю. А ти тепер Лесю покрути. Злата, каднай. На перемогу три рази. Лесь, не ведися на ці чари. В нас є 8 найпопулярніших відповідей на запитання, яке я зараз вам зачитаю. Є одна маленька дрібничка. На це запитання, яке зараз я озвучу, відповідали діти. Тому попрошу вас думати так, як думають діти. Згадати своє дитинство, можливо, або просто перевтілитись в дитину на декілька хвилин. Добре. Так. Дивись на мене, я трошки компетентна. Ні, типу вчителька, я вчителька, я доросла людина, ви діти. Вчителька. Дмитрику, ти готовий? Нравиться таке, готовий. А ти, Златка, готова? Так. В класі тиша, ніхто не підказує. Поїхали. Назвіть, що за версією опитаних нами діточок точно є в маминій сумці? Златік. Мама завжди має мати для дитини якусь вкусняшку. Шапку. Ну, яку шапку? Шапку це потім. Ну, завжди кажуть, ну, що? Смаколики. Які смаколики? У мене Давідік любить смаколики. Солоденьке щось, солоденьке. В маминій сумці. Да. Точно має бути щось солоденьке. Є. 15 балів, але... Діма, ти можеш зараз назвати ще більш популярнішу відповідь і перевершити Злату. І таким чином вибереш для себе хіт. Я думав, я вже продув. Так, у мами в сумці. Точно. Ти любив в дитинстві лазити по маминій сумці? Да. На... Чи ні? А до сих пір? Я не пам'ятаю. Помада пусть буде. Нехай буде помада. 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 В маминій сумці помада завжди має бути. Я супер варіант. Бомба. Дякую вашій бомба. Команді. Дімка. Косметика 18 балів. Дуже шкода, але ти молодець. Відправляйся до дівчат. Ну це ти я ж відповіла правильно. Ей, Дмитрий Михайлович. Let's go, let's go. Come on. Михайлович, Михайлович, Михайлович. Ви щойно побачили новий кліп, нову колабу. Діма Каднай, Леся Івайна Нікітюк. Україна! Кордон! Вставай, зараз будеш продовжувати відповідати. Дивись, скільки закритих ще відповідей. Так. Я починаю з Антоніо. Антоніо, велбой. Моя відповідь коротка. Гребінець. Ну хоч не вата. Хоч не вата. Гребінець. Без вати вам. Ні. Давай, давай. Не вата, не гребінець. Це косметика. Гребінець. Можете ще декілька разів повторити? Ми не розуміємо. Гребінець. Гребінець. Увага на екран. А вже був гребінець? Та який там гребінець? Ну? А ти що? Значить, нема гребінця. Зараз мами, Лесь, другі мами. Ти зараз третій раз запитаєш, він відповісти гребінець теж. Ватка. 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 Я зараз завуча викличу. Настя. Я тут Злата. Хто кричить, то людей насмішить. Людей насмішить гребінець. Мене спитали, я й сказав. Як ви думаєте, що є в маминій сумці за версією опитаних нами дітей? Телефон. Щоб шпиліть виграв. Гаджет, ну, не який гребінець. Да, такий. Мультиків. Або плоскенький є, або так. У нього є діти, він шарить. Телефон. Гаджет, планшет. О, 17. Є. Дякую. Олексій, ми продовжуємо. Назвіть, що за версією опитаних нами дітей точно є в маминій сумці. І так. Ну, давай. Це вода. Вода. Приймаю цю відповідь. Вода. Да, вода. Да. Іди-ка мені сюди. Іди-ка ти сюди. Ей. Що ще є в маминій сумці, Дмитро? Ну, типу гаманець, гроші там. Гаманець. Ну, конечно. Купи щось. Треба ж купити. Класний варіант. Купи, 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 купи. Я так робив сюди, на базарі. І купляли вам? Ні, нічого. Я б вам теж нічого не купила. Причому так, один ряд. Купи, купи, купи. Купи, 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 потім знаходиш щось інше. Гаманець, я приймаю цей варіант. Я приймаю цей варіант, увага на екран, гаманець. 19, раз. Є. Гаманець, let's go. Все. Антон, я не просто так підійшла до вас. Вата, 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 вата. Так, ну от, наприклад, опитують, значить, дітей. Йде дитина така. Так, іде. О, да-да-да-да-да. І до нього підходять, кажуть, то що в тебе в мами в сумці є? І вона така, о, косметика є, телефон є, є солодощі, є гроші, є вода. І є ще там пудра.
Але це не косметика? Це потужно. Це не косметика. Вода. Це супер. Це косметика. А якщо, наприклад, мама їзде на машині, то можуть бути ключі. Може бути ключі. Може бути або дім. Ключі. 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 Собі я забрала приймаю ключі. Приймаю цей варіант. Ключі. Там десь біля ключі. Гребінця вони лежать. Немає ключів у маміни сумки. А він же ж не продовжує. Я вас покидаю. А можуть і не бути. Можуть і не бути. Дівчата, 5 секунд. Каша, говорите каша. Дівчата, каша. Записнянишки. Іграшка. Іграшка. Залежить який вік. Якщо манюнка, то іграшка завжди мама є. Іграшка. Веся. Точно? Ну, так. Іграшка. Я приймаю варіант іграшка. Ну, як вже буде. Записнянишки. Іграшка. Іграшка. Залежить який вік. Якщо манюнка, то іграшка завжди мама є. Іграшка. Веся. Точно? Ну, так. Іграшка. Я приймаю варіант іграшка. Ну, як вже буде. Та, ну, немає іграшки. Такі? Неправильна відповідь, і це означає, що в цьому раунді перемагає команда співаків. Є! 240-240, це вам не 118. Це просто від нас дар богинь, розслабтесь. Знаєш, тільки сьогодні. Як солодко, потім буде програвати. Це да, така да, солодка кара. Да. Я хочу запропонувати побачити тих маленьких дітлахів, яких ми опитували. Дуже класно. Які не казали гребенець, да? Давайте подивимось. Увага на екран. Шкірка від мандаринки, бірка від одягу, обгортка від цукерки. І це ще не весь перелік речей, які можна знайти в жіночій сумочці. Діти, є питання? Я знаю. Телефон. Чек якийсь. Всякі цукерки, я думаю. Мама завжди має в сумці цукерки. Воду. Хайлайтер. Кошелек, телефон. Косметика. Якісь резинки, щоб заплести з пиксушу. Візитні карти, таблетки. Духи. Зеркальце. Точно, є навушники. Маска, є ще антисептик. Така приколка, якщо я впаду і розб'ю собі коліно. Давайте відкриємо ще невідкриті відповіді. Що там? Номер 5, будь ласка. Серветки були. Ліки. Номер 6. Ну, чеки. Чеки. Номер 8. Серветки. Серветки. Я казала серветка! Та ти казала серветки, вспокойся! Не наливайте більше Андради, я казала, то вино понесли. Нормально, пусть п'є. Тихо. В команди співачки. 118 балів, в команди співаки. Та, ну що це? 240 балів. Є, бери! Ми переплутали, тут 240, а там нуль. Слава Україні! Фінал. У фіналі грають капітани. У кожного капітана буде 30 секунд і 7 однакових запитань. Відповідати будете по черзі. Розпочне той капітан, чия команда набрала найбільшу кількість балів. А тим часом іншого капітана ми виведемо зі студії. Ми його вивеземо. Ми його випихнемо звідси, щоб він не чув, як відповідає його опонент. У фіналі бали подвоюються, сумуються, і потім ми дізнаємося, яка ж команда виграла. На сцену я запрошую капітана співаків. Це Олексій Позитив. Олексій, а Мішель, забирайся! Завгородній! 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 Завгородній, давай! Правила зрозумілі? Так. Точно? Так. Тоді розпочнемо. Давай. Капітане? Yes. Час пішов. Де буває черга? На маршрутку. Назвіть пісню Павла Зіброва. Вуса. Що сусіди найчастіше роблять гучно? Стучать молоток. Що п'ють гарячим? Чай. Що є в тривожній валізі? Аптечка. Що можна наростити? Вуса. Яка світова зірка відвідала Україну під час війни? Леттерман. Леттерман. Девід Леттерман. Дякую. Yes. Давайте ж подивимось, скільки балів ви заробили за свої відповіді. На перше питання, де буває черга? Ви сказали маршрутка. Подивились на мене і зразу сказали маршрутка. Але маршрутка. А люди сказали... Красавчик Льо. Люди так не сказали. Нуль балів. На наступне питання, назвіть пісню Павла Зіброва. Ви сказали вуса.
А ти поспаєш потім? Вуса бренд. Yes. Є така пісня по Лазіброва. Вісім людей відповіло. Yes. Що сусіди найчастіше роблять гучно? Ви сказали, стукають молотком. Ремонт. Ремонт. Можна, так. Да. Так, відповіли 21 людина. Красавчик, Новородні. Yes. Що п'ють гарячим? Ви сказали, чай. А люди сказали, чай. Так само, чай. Краса. І аж 38 людей так відповіло. Наш капітан. Що є в тривожній валізі? Аптечка. Not bad. Так думає 14 людей. Що можна наростити? Ви знову сказали вуса. Волосся. Not так bad. Думає. Я ніхто розумію. Так не думає. Ніхто вуса не наращує. Які вуса? Підписники. Волосся, я розумію. Ну просто сказав перше, що було. Вуса? Ну просто там десь було вуса і у мене так... Яка світова зірка відвідала Україну під час війни? Девід Леттерман. Леттермен, ви сказали. Чотири. Ну, хоч чотири людини знають. Це сказала Анджеліна Джолі. Всього 85 балів. Прекрасна гра. Дякую. Прекрасний Дякую. Капітан. Дякую. Я запрошую наступного капітана. Слава Україні! Мішель, є питання. Ти готова? Звичайно, завжди. Сім запитань, 30 секунд. Добре. Є один нюанс. Так як першим відповідав Олексій, він вже назвав деякі відповіді. Якщо вони будуть пересікатися з твоїми, і ти почуєш ось цей звук? Це нечесно. Ну як це нечесно? Так, це нечесно. Це чесно. Тобі просто треба буде дати зразу ж ще одну відповідь. Добре. А, угу. Готова? Так. Час пішов. Де буває черга? В супермаркеті. Назвіть пісню Павла Зіброва. Хрещатик. Що сусіди найчастіше роблять гучно? Пилясосить. Що п'ють гарячим? Чай. Кофе. Що є в тривожній валізі? Чай. Чай. Цукерочки. Що можна наростити? Ліхтарик. Що? Що можна наростити? Волосся. Яка світова зірка відвідала Україну під час війни? Джамала. Хто? Джолі! Джолі! Вибачте, я не зрозуміла питання! Джамала! Я не зрозуміла питання! Ну, зірочка, ну, українська зірочка. Я не зрозуміла питання. Нормально, Джамала була, була. Як можна на неї кричати? Ну, от як можна на неї кричати? Давай. Подивіться. Скажи ще раз в камеру, я не зрозуміла питання. Не зрозуміла питання. Світова зірочка. От туди, ну, світова зірочка, що ж, Джамала не світова зірочка, вже? На хвилиночку. Мішель, давайте подивимося, як ви відповіли на запитання. І скільки балів у фіналі ви принесете своїй команді. Добре. На перше запитання, де буває черга, ви, Мішель, сказали в супермаркеті. Так думає. Аж 29 людей. Боже, невже ми переможемо? Назвіть пісню Павла Зіброва. Ви назвали, сказали Хрещатик. Це дофігіща. А люди сказали Хрещатик. Аж 34 людини згадали цю пісню. Що сусіди найчастіше роблять гучно? Тут були ще варіанти. Будь ласка, пилососять. Що ж це за сусіди у вас такі? О, там, ну окей. Там нормально. Думаю, двоє людей. Що у вас за двоє стіни сусідів, такі? Але дуже гучно. Це з досвідом, Мішель, потім знову ж таки. Давайте, давайте. Кава, ну, ремонт це більше. Добре. Молодець. Кава має бути так. Що п'ють гарячим? Ну, ви сказали кава. Багато людей п'є. Гаряча кава. А люди теж сказали кава. Нормально, нормально. Думаю, 29 людей, 29 балів. Плюс, що є в тривожній валізі? Ви сказали цукерки. Моя киця. Нуль. Ліхтарик. Ну, ліхтар. Але є цукерочки. Молодець. Дівчата, ви не раді, там же Джамала вас чекає. Так ми вже перемогли. Все одно перемогли по балам. Що можна наростити? Ви одразу сказали волосся. Це правильна відповідь. Нарощує волосся аж 22 людини. Яка світова зірка відвідала Україну під час війни? Джамала. Молодець, нормально. Вона хоч і світова зірка, але люди просто... Не сказали, вони забули. 128 балів капітан Мішель Андраде приносить своїй команді. І зараз підбиваємо підсумки. Як я вже казала на початку, у фіналі бали подвоюються, додаються. І наразі в команди дівчат 374 бали. А перемагає в шоу «Є питання» команда співаків. В них 410 балів. А в мене є питання. Ой, красавчик. Це не страшно. Друзі, вірте в себе, вірте в ЗСУ, вірте в Україну. Зустрінемось на наступному тижні. Слава Україні!